ліки від онкології та інших недуг відтепер розпочнуть розробляти на базі Вінницького медичного університету імені Пирогова. Скріпили домовленості про співпрацю між університетом, корейською компанією Wellmarket BioCo та Подільським центром онкології меморандумом. Ми всі знаємо, які є у нас проблеми з онкозахворюваннями, з захворюваннями серцево-судинної системи. Але не менш більші важливі виклики – це саме онкозахворювання. І дійсно дуже приємно і дуже знаково, що саме сьогодні ми розпочинаємо таку спільну роботу. Українські науковці навчатимуться новим технологіям у колег з Кореї. А от отримані знання реалізовуватимуть на практиці уже в батьківщині. Для цього в медичному університеті вже виділили місце під лабораторію. Ми надамо в розпорядження цього центру нашої площі навчальні, які практично вже готові, можливості наших лабораторій, які мають сертифікати міжнародні, і вже зараз займаємося підбором кадрів майбутніх, які будуть працювати в цьому центрі. Підкреслюючи, що цей проект унікальний не тільки для нашої держави, але унікальний для країн Східної Європи і всього пострадянського простору. Приємно, що саме на Вінниччині ми зустріли сприяння, бажання і розуміння щодо того, щоб разом розвивати цей унікальний проект. Самі ж координатори та партнери називають цей проект унікальним, адже він дозволяє розробити препарати, які допоможуть у майбутньому людству. Наразі це надважливо, адже у Вінницькій області щороку діагностують майже 6 тисяч нових випадків онкологічних хвороб. Щороку в нашому закладі проходить лікування більше 10 тисяч онкологічних хворих і виконується майже 7 тисяч оперативних втручань. Звичайно, важливо для нашої держави те, що більшість із онкологічних пацієнтів, які помирають від онкологічних хвороб, це люди працездатного віку. Прибільшення можна сказати, що проблема ранньої діагностики та лікування онкохвороб в нашій державі – це проблема національної безпеки. Сьогодні смертність від онкохвороб займає стале друге місце після смертності від серцево-судинної патології в структурі загальної смертності. Підписанти меморандуму зазначають, проект – це робота не на один рік, тож перших результатів залишається лише чекати. Анастасія Голошивець, Ірина Гойнік, новини, телеканал Вінниччина.